Дякуємо, колеги. В ефірі «Пекучі ньюс». Маленька програма, яка сьогодні виходить під девізом «Зробимо Росію теж маленькою знов». З вами пекучий Володимир Остапчук та найпекучіша Ірина Сопонар. І одразу до найпекучіших новин. На Росії тепер випадають не лише із танків, а ще й із графіків. Бункерний дедлайно встановив своїм військовим новий дедлайн – до 1 лютого 2025 року. Вимагає повернути контроль над Курською областю. Бо до 15 жовтня вже не встигли. Я в кожній циклохів, блін! Гадаю, цей новий дедлайн він написав олівцем. Звичайно, своїм улюбленим – червоним. А що далі? Знову перенесення. І знову на 15 жовтня тільки вже 25-го року. А там вже на лютий 26-го із виправданням. Ну хто ж знав, що в 25-му році, в лютому, лише 28 днів? Ну це, чесно кажучи, по-божески. Ми дякуємо Силам оборони України, які перетинають не лише червоні лінії, а й всі можливі дедлайни. За те, що вони множать на нуль Сили оборони ворога. До Нового року ще далеко, але Віталій Кім та Давід Арахамія вже придивились собі сосну, хоч і корабельну. Вони взяли на поруки депутатку Ірину Корабельну-Сосну Кормишкіну в минулому Алахвердієву, яку підозрюють у незаконному збагаченні. Ну, баба робоча взагалі. Як корабельна сосна. Все, пішла дівчина по порукам. А як же ці губи нічого не крали? Гадаю, порівнюючи її з корабельною сосною, Корнієнко тоді мав на увазі тільки твердість, надійність і непотоплювальність Алехвердієвої в роботі. Не позаздриш дівчині. Бути взятою на поруки Кімом. Чого? Він за це змусить її вести Ніколаївського Ванька? Ні, бо Віталій курить айкос у приміщеннях та отак сидить за столом. Місто Суми багате на багатих дітей. Очільниця податкової Сумської області позичила майже 3 мільйони гривень у 12-річного сина. У кожного своє дитинство. Ось я в дитинстві збирав на приставку Денді, а коли зібрав, то виявилось, що я зібрав на бойлер. Просто це гени. Знаєш, прикольна схема. Спочатку все краще дітям, а потім навпаки. Після цієї новини мені якось ще більше захотілося завести дітей. Виявляється, це ще й вигідно. Я скажу чесно, для нашої сім'ї це дуже великі гроші. На Росії тепер ходять до туалету прямо за Сталіном. На болотах у Ставропольському краї встановили пам'ятник Сталіну на тлі сільського сортиру. А перепрошую, а він зібраний з того, що назбиралося в туалеті? Мабуть так, бо ні кроку назад тепер перед сортиром набуває нового сенсу. Йосип Віссаріонович дуже схожий на справжнього. Можна сказати, як дві краплі лайна. Але якщо у справжнього товариша Сталіна руки були по лікоть у крові, то у цього руки по плечі відсутні. Погодьтесь, художній задум міцний. Пам'ятник Сталіну на тлі пам'ятника Путіну. Коли Юрій Великий репетирує свої пародії в душі, то дружина не знає, чи це Юра, чи це до них додому пробрався Лукашенко і миється. Тож зараз Юрій Великий та його нова пародія. Добрий день, вітаю всіх у прес-центрі міністерства інородних тіл російської профанації. Відразу хочу вибачитись за свій зовнішній вигляд. Просто вже кілька днів не бухала, ще й голову помила на свою голову. Отже, почнемо. Насамперед хотілося прокоментувати президентські вибори, які відбулися днями в Молдавії, а також референдум щодо євроінтеграції, на яких ми побачили масу вопіючих фальсифікацій із боку кишинівського режиму, який зі свого боку звісно, все перекрутив і посмів звинуватити Росію. Ви тільки вдумайтесь, в попі пух, в підкупах виборців. Перейдемо до наступної вражаючої новини, яка особисто мене, та й не тільки мене, вразила до глибини душі. Ці варвари київського режиму вдарили по трьом нашим спиртозаводам у Тульській і Тамбовській областях. Просто нелюди. Зазіхнули на святе. Це удар нижче печінки. Своїми необдуманими діями ви перетнули всі рідкі лінії.
Ви хоч уявляєте, що з вами за це зробить Медведєв у своєму твіттері? А їм таке зроблять. Дімоне, заспокойся. Лежи і пиши мовчки. Та не підлогу лежи, а на підлозі. Пробачте, тут просто поруч лежить вбитий водкою, вбитий горем Дмитро Анатолійович. Вже кілька днів пережирає з цього приводу. На сьогодні все. Багатих вам, як у сумських податківців дітей. Вірних, як у Кормишкіної друзів. І щоб чергові дедлайни пуйла, він роздавав лише зі сталінського сортиру. До наступного тижня!